Андрій Садовий – російський агент в серці Західної України, її культурної столиці. І зараз я вам це доведу. Вітаю, Львів! В попередньому матеріалі я показав, що Андрій Садовий – це кандидат від партії «Слуга народу» Зеленського та Коломойського, який отримав підтримку від малоросів та колаборантів. Хто пропустив, посилання я дам в описі до відео, та щоб не пропускати важливе, просто підпишіться на мій канал. Сьогодні мова піде про ще більш шокуючі моменти біографії цього персонажа. І я навіть не знаю, чому досі Садового немає в базі даних Центру «Миротворець», та чому досі його деякою діяльністю не зацікавилось в СБУ. Отже, поїхали. Садовий полюбляє носити вишиванку і розповідати про свою любов до України. Але в грудні 2013 року, коли Беркут по-звірячому вбив українських студентів на Майдані, Садовий в інтерв'ю «Русскому репортеру», яка в нього брала відома російська пропагандистка Марина Ахмедова, назвав Путіна сильним патріотичним керівником і бачив у ньому Божу ласку. У 2014 році, коли Росія підступно напала на Україну, окупувала наші території, Садовий у Львові влаштував День російської мови. 5 травня 2018 року Андрій Садовий нагородив такого собі Анатолія Бабришова, голову Конгресу російських громад Західної України, який є головним фінансистом російського культурного центру. Саме за його підтримки видавали газету «Русский вестник» з відверто антиукраїнськими поглядами та вимогами реабілітації Сталіна. Андрій Садовий вже багато років дружить з російським олігархом Михайлом Фрідманом. Фрідман – це засновник консорціуму «Альфа Груп», один із фінансових стовпів сучасної Російської Федерації і 23-й номер в американському санкційному списку найбільш наближених до Путіна осіб. На пряме запитання журналістів, які інтереси громади мер представляє в контактах з російськими олігархами, Садовий відповів, що ці зустрічі він проводить виключно для користі львів'ян. Але долю Фрідмана, схоже, отримував лише тільки один львів'янин – він сам. У 2017-му за ініціативи міського голови Львівська міська рада намагалася віддати майже 20 мільйонів гривень, які місто нібито заборгувало дружині російського олігарха Ігоря Чуркіна. Між іншим, за автобуси до Євро-2012, які, як виявилося, несправні. Через антиукраїнську діяльність СБУ заборонила Чуркіну в'їзд до України на 5 років. Радіо «Люкс-ФМ», яке належало родині Садового, чи не єдиний медіаресурс України, який у 2018 році приєднався до реклами скандальної трансляції на Інтері чемпіонату світу з футболу, що проходив у Росії. Нагадаю про те, що коли Садовий вперше став міським головою, його підтримувала партія Медведчука СДПУ-О. А про те, як Садовий урочисто в 2014 році з балкону ратуші заявляв, що Україна програла війну, пам'ятають всі. Давайте не вдаватись в ілюзії і самозаспокоєння. Це поразка. Насправді, на початку російсько-української війни склалось враження, що Садовий на якомусь спецзавданні. І це завдання йому доручило явно не Україна. Після феєричної промови про капітуляцію Андрій Садовий запрошує випити каву у міській раді журналістку Оксану Шкоду, помічниця кума Путіна Віктора Медведчука та одного з найвідоміших кремлівських терористів Ігоря Гіркіна, яка навесні 2014-го закликала Путіна ввести війська в Україну. Ми, члени організації «Русский сектор України», звертаємося до президента Російської Федерації Володимира Володимировича Путіна з просьбою спасти русське населення Юго-Востока України і ввести миротворчі війська російської армії на територію Юго-Востока України.
Нелегитимная киевская хунта начала террор против русского народа. Лидеры сопротивления арестованы, идет физическая расправа и уничтожение активистов сопротивления Юго-Востока. Из вдячности сепаратистка назвала Садового майбутнім президентом України. Видно, що їм було про що поговорити. Коли я робив розслідування по діяльності Ірини Верещук та її зв'язкам з російською пропагандисткою Мариною Ахмедовою, стало зрозуміло, що Верещук потрапила в список слуг за квотою Владислава Суркова, куратора українського питання. У 2014-2015 році у Суркова її використовували як голос західноукраїнської громади, яка за мир, за те, що на Донбасі війна між США і Росією. Просували Верещук близький до Суркова редактор російського Репортера Лейбін і його журналістка Марина Ахмедова. Саме Ахмедова брала інтерв'ю і у Садового. Тоді Верещук активно просувала ідею галицького сепаратизму, ну наскільки їй дозволяв інтелект. Просувала приєднати містечко Раворуську, де вона була мером, окремо від України до Євросоюзу. Ці меседжі явно були зрежисовані командою Суркова. В тому самому ключі працював і Садовий, тільки на більш високому рівні. Зазначу ще один цікавий момент, як відпрацьовує Садовий свої кремлівські 30 срібняків. На російськомовні школи у Львові витрачають у 9 разів більше, ніж на україномовні. У Львові російськомовні школи досі успішно функціонують та отримують гарне фінансування, при тому, що у найближчих до Російської Федерації обласних центрах, таких як Чернігів та Суми, закрито всі російськомовні школи. У 2017 році у школі номер 6 навчалося всього 339 учнів, а у школі номер 17 – 369 учнів, хоча ці школи розраховані на значно більшу кількість учнів. Крім того, поряд з порожніми російськомовними школами знаходяться переповнені україномовні школи. На навчання одного учня у таких школах з бюджету витрачається у 9 разів більше коштів, аніж на навчання учня повністю укомплектовані. Вже давно б ті школи мали стати українськими, і цим були б розвантажені переповнені українські школи Львова. Міністр, яка зі Львова та Садовий штучно утримують таку ситуацію і не закривають російські школи. Чиє завдання виконують? Писала Тамара Лозова. Ще цікавий момент. 30 листопада під час дискусії, чи можна було відвернути війну в сучасній Європі, яка відбувалася в рамках Львівського безпекового форуму, показали англомовну карту, на якій так звані ЛНР та ДНР були названі республіками і позначені як окремі території. Голова Львівської ОДА Олег Синютка після того, як прослухав першу частину форуму, покинув захід та пообіцяв звернутися до СБУ у зв'язку з цим інцидентом. І саме цікаве, згідно з даними на офіційному сайті проєкту, організаторами заходу є Львівська міськрада Садового, УКУ, Інститут міста та Інститут просвіти. Андрій Садовий – це людина, у якої усі бізнес-контакти зав'язані на українофобських скандальних особистостях. Вся бізнес-діяльність Садового та його успіх починалися ще з галицьких контрактів. Свого часу завдяки ваучерам Садовий непогано пограбував бідних львів'ян, купивши за ці ваучери у них заводи. Потім ці підприємства Садовий перепродав Медведчуку та Суркісом. Тому Садовий і обслуговував бізнес-інтереси цих українофобів. І це пояснює саме те, що коли Садовий став мером Львова, його з величезною радістю підтримувала партія Медведчука Суркісу – СДПУ. О, як відомо, Садовий тоді почав зберігати гроші у великому російському банку. Завів дружбу з російським олігархом Фрідманом, котрий є наближеним до Путіна та проти якого США ввели санкції. Хочу звернутись до львів'ян. Скажіть, чи потрібен місту мер українофоб, який настільки відверто співпрацює з країною-агресором? Думаю, ні. Друзі, в наступному матеріалі я розповім, як міцний господарник пилить львівський бюджет та обкрадає львів'ян. Не забувайте підписуватись на канал, та щоб культурну столицю України вкотре не очолила проросійська консерва, поширюйте мої матеріали. Далі буде. Всім пока!